У Сумах відночі рятувальники розбирають завали п'ятиповерхівки, в яку поцілив російський безпілотник. Із-під руїн уже підняли тіла двох загиблих. І ще одна людина не виходить на зв'язок і вважається зниклою безвісти. Відомо також про вісьмох потерпілих, двоє з них у тяжкому стані. Оксана Солодовник продовжить. Рятувальники кілька годин безперервно намагаються загасити пожежу в багатоповерхівці, в яку влучив ворожий безпілотник. Три поверхи повністю склалися. Під завалами люди. З-під уламків зруйнованих квартир витягують 10 мешканців. Декого знімають з понівечених поверхів за допомогою спецтехніки. Пожежу не вдається приборкати навіть опівдні. Тоді стає відомо про трьох людей, які досі не вийшли на зв'язок. За даними правоохоронців, це 20-річна дівчина та двоє чоловіків. Саме на місці їхніх квартир вирувала масштабна пожежа, а нині зіяє діра. Там, ну ви самі бачите, що там квартири нема. Перший якийсь був вибух, я не знав, що сталося, ну якби, а потім, може, за хвилину, може, трохи менше, оце ж приліт. Дітей забрав і... Слава Богу, живі, здорові, а решту відбудуємо. Повезло, ми правий стояк, лівого його взагалі нема, стояка квартир. Мене евакуювали з 5-го поверху лестницею, поки кота поймав, а вже задимлення на лестничній площадці. Кота спасав, чого й не встиг вискочити через під'їзд. А прийшлось лестницю підганяти. Ми перші вискочили, а він за кота остався. Ми вискочили, а його уже піднімали. За даними міської влади, 15 квартир зруйновані ущент, ще 30 пошкоджені. Але більш точні дані, кажуть, будуть після обстеження помешкань. Для людей, котрі потребують житла, вже підготували 150 місць у гуртожитках. Ну, три поверха повністю склалося. Тобто, і я вважаю, що ті під'їзди, які поруч, також прийдеться зносити, на жаль. І люди залишаться без житла. Під звуки повітряних тривог рятувальники гасять осередки тління та не припиняють розбирати завали і шукати тих, кого завалило. Через ворожу атаку без теплопостачання лишилися 16 багатоповерхівок. За останні 7 днів росіяни тричі атакували Суми. Зважаючи на напружену ситуацію у місті, школи та садочки перевели на дистанційну форму навчання. Сьогодні було засідання комісії ДСНС, і де було визначено, що школи, садочки будуть працювати онлайн. Якщо у батьків нема можливості залишити дитину, то вони приводять або в чергову групу, або це буде навчання проходить в бомбосховищі школи, де є таке бомбосховище. Під будинком розгорнули пункт незламності. Тут працюють всі необхідні служби і надають допомогу постраждалим мешканцям зруйнованого будинку. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+1.